Головне управління поліції області очолить екс-радник Карнеса Валерій Лютий. Інформацію підтвердили у прес-службі Черкаського відомства. Додам, Лютий родом із Харкова. Свого часу він очолював тамтешнє управління ДАІ міста і області. Також був заступником начальника обласної поліції Харкова. У 2010 році пішов на пенсію. Рік тому став начальником міліції в Кривому Розі. Натомість черкаські автомайданівці критикують таке призначення і повідомляють, готові до радикальних дій, аби не допустити Лютого в крісло.